Ми не звикли до розмов про те, чому в світі стільки зла. Прочитавши, що заговорив Юрко Гульчук, це той молоденький морпіг, який в полоні був, утратив мову і емоційні реакції. Мене це дуже зачепило. Потім послухав інтерв'ю з його мамою і замислився. Бо перше, що сказала ця пані, про що її син заговорив емоційно, видно, що воно в ньому сидить, як невинятий ніж. Це чому в світі стільки зла? Як можуть бути люди такими жорстокими до собі подібних? Неважко зрозуміти. В морпіхах його готували до фізичних випробувань. Вся професійна підготовка бійця в нас зосереджена на цьому. До того, що у світі існує зло, а зовсім поруч ціла імперія зла, з котру треба ні на мить не втрачати пильності, українська освіта, не тільки військова, а й цивільна також, між іншим, як і європейська, будьмо без ілюзій, молодь не готувала і не готує. Спогадів з ГУЛАГу і Аушвіца не вчать у школі. Ільєнкових кадрів батуринської різанини, пущені по ріці трупи, з молитви за гетьмана Мазепу, не показують підліткам за програмою української історії чи літератури. Втім, Шевченкового Великого Льоху теж не вивчають. Леніна, Сталіна, Гітлера, Мао Полпота та інших масових убивць 20-го століття не аналізують на уроках історії в категоріях кримінальної психології, а обурені українські мами, що в минулому десятилітті вимагали прибрати з читанок маленького грішника і Федька-халамидника, бо їхня дитина потім не могла спати вночі і плакала. То нащо ж такі дітям? Коли така дитина вирішує, потрапляє в російську тюрму чи бодай лиш фільтраційний табір, і тільки що й залишається, що збожеволіти або накласти на себе руки. Ми ні до чого її не підготували. Ми не звикли до розмов про те, чому в світі стільки зла. І соромимось їх, як півстоліття тому публічних розмов про місячне. Простіше сказавши, ми всі винні перед Юрком Гульчуком. І перед тими нашими в'язнями, хто на відміну від нього не витримав. А ось вам, до речі, цитата. Тему з книги, що має назву «Щодо болю інших», 2003 року. До речі, дуже люблю цю книжку. Кого постійно дивує існування безчинства? Хто й далі чується розчарованими? Ба навіть найме віри, коли стикається з доказами того, які неприкриті моторошні звірства спроможні вправляти люди на людьми. Той іще не сягнув ні моральної, ні психологічної зрілості. Починаючи з певного віку, ніхто не має права на таку незайманість і поверховість, на такий рівень невігластва чи амнезії. Можете уявити собі ось цю цитату в якому-небудь українському засобі масової інформації 20, 10 та навіть 5 років тому? Тряться, та у нас досі новини про обстріли перебуває реклама, наговорена такими самими дебільно веселими раздухабістими голосами, як їх лучші московські собаководи. Ще у 2000-ні нашим були поставлені. Тоді пам'ятаєте, що оце п'ятниця? А тепер у нас що йде? Знижки! Як утілення абсолютного земного щастя, і нікому не спало на думку, що економіка, звісно, має працювати, але може час якось поміняти концепцію цього щастя? 30 років ми старанно ростили інфантилів. Яким чином, попри це, наші діти вийшли краще за нас? Ну, насправді, це загадка століття. Можливо, це доказ того, що Бог є. Що він таки на нашій стороні. Хоч ми і з'ївняли все, що могли. Ну, ми вже нарешті попрощатися із культурою ювенільного консюмеризму. Ну, ми наново вчити переживати трагічно так, як це має бути в дорослій культурі. У тих, зокрема, вчитися, котрі довідалися про зло з перших рук стільки, що вистачило б
на кілька життів і повернутися із пекла з запитанням до нас, на які ми не маємо відповіді. І відвертаємося, залишаючи їх психіатрам, психологам, реабілітологам. Замість священих, філософів і поетів. На третьому році війни їхній досвід усе ще не став у нас усе загальним, а ми його не осмислили і не перетравили. Знаєте так, занішували. Давайте вже дорослішати. Давайте не будемо боятися думати над тим, які такі Пушкіни і в який спосіб формують вміст голови людини, котра направляє ракету в міську лікарню. Це те головне, що ми маємо розповісти людству в найближчі десятиліття. І повірте, це дуже і дуже серйозно. Ось такі справи. Я дуже хотів би побачити в коментарях, що особисто ви думаєте з цього приводу. І був би дуже вдячний, якщо ви не забудете поставити вподобайку цьому відео і підпишетеся на наш канал, якщо ви ще не підписані.